Маленька Тетянка не боїться незнайомих людей. Втім, попри свою привітність, дівчинка зовсім не вміє усміхатись. Вже майже 3 тижні вона в дитячій лікарні, куди її забрали від батьків-алкоголіків, у яких дитина повільно помирала від голоду. У вересні Танюшці має виповнитися 2 роки. Нині її вага трохи більше 8 кілограмів, хоча у такому віці дитина має важити не менше 13-15 кілограмів. Танюша зовсім не розмовляє, але є дуже привітною дівчинкою і до незнайомого дядьки одразу пішла на руки. Ребенка привезли грязного, голодного, з дефіцитом веса, грязної одежди. Все тіло грязне, перепугані, очі заплакані. Жінка, що ледь тримається на ногах на цьому відео, 33-річна Вікторія, мама дівчинки. Такою її чи не щодня бачать сусіди. Про дитинча вона зовсім не дбала, просто кинула дівчинку на свекруху. А коли бабуся була змушена поїхати, маленька залишилася сама. Це щастя, кажуть сусіди, що до квартири прийшла патронажна сестра, яка вжахнулася стану дитини. Отець запретил в категорической форме медсестре проводить какие-либо медицинские обследования ребенка, даже банально мерить температуру. Закончилось тем, что он выставил медсестру за двери. После чего медики обратились в службу по делам детей. Соцпрацівники з міліцією таки забрали Тетянку до лікарні. Їм було чого боятися за малу. Адже мати дівчинки 8 років тому вже занепастила життя свого синочка, за що навіть дістала 2 роки колонії. Затопила печь и ушла распивать спиртные напитки к своим знакомым. В результате ребенок, малолетний ребенок, тоже новорожденный, задохнулся и умер, отравление там было угарным газом. Втім, ця трагедія не змусила горе-матір виправитися. Жінка знову почала пиячити. Народила ще одного хлопчика, якого згодом забрали до дитячого будинку. Тетянка для матері-алкоголічки стала 3-ю дитиною. Втім, не бажає жінка її виховувати. Продовжує пиячити і нерідко лежить під будинком. Валялася, я ще до неї підійшла, подивилася, що вона жива. А тоді дивимося, якийсь мужчина затягнув її у під'їзд. І ото переступали через неї. Вона ніякая лежала, ніякая. На під'їзді, от к двері, а двері вже не могла відкрити. Упала і все. І ніякая була. Маленька Тетянка тепер у лікарні. Тут її годують, переодягають та намагаються потрохи вчити простим речам – ходити та їсти ложкою. Батьки для цього не знайшли часу за всі 2 роки її маленького життя. Вона їсть тільки манну кашу через соску. Потихоньку її приучають к супу, к ложці, з великим трудом, але це виходить. Лікарі кажуть, Тетянка може відставати в розвитку і через недоношеність. Втім, головна її проблема – саме брак батьківської любові та уваги. Такое впечатление, что это ребенок, который сам рос по себе, не общался ни с игрушками, ни с людьми. Вот она такая, как вот только начинает познавать мир. Она очень добрая, она ласковая, она никогда не кричит, не закатывает истерики. Нині міліція і соцслужби вирішують, що робити з дитиною далі. Горе дорослих найімовірніше позбавлять батьківських прав. Тож Тетянка, як і її старший братик, ростиме в інтернаті. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.